Мітла замість скрипки. Невигадана історія про скрипальку, яка змушена була змінити музичний інструмент на мітлу двірника. Це лише одна з розповідей про життя переселенців з окупованих територій. Книга має промовисту назву «Знедолені, нездоланні». Презентація відбулася в п'ятницю в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Виникла така ідея зробити збірку нарисів про переселенців з Криму, з Донеччини, з лютого по липень. Ми склали цю книжку з 15 авторів. Герої дуже різні. Хтось займається громадською діяльністю, хтось повернувся до своєї справи, хтось бізнесом. Є художники, є скрипалька. Про кожного з них я можу розповідати дуже багато. За словами авторів, головною вимогою було показати людей, які знайшли себе і які не здалися. Вони є важливим ресурсом як для того місця, де вони опинилися, так і для всієї країни. Проте на шляху до написання книги авторів чекали труднощі. Написати класичний нарис – оце виявилося дуже складно. Щось поверталось, щось перероблялось, щось поверталося остаточно. Ну, так чи інакше, от воно виглядає як, ще раз повторюю, класичний нарис, чи як не менш класичний інтернетний лонгрід. Коли мені запропонували від фонду Пилипа Орлика, який є реалізатором цього проєкту, написати таку історію, звісно, мені було дуже цікаво. Подібної роботи я не виконувала, подібних матеріалів не писала. Це був для мене певний виклик, але я думала, я сподівалася, що впораюся, ну і врешті-решт кажуть, що начебто впоралася. На презентації була присутня і героїня одного з нарисів – Марія Михайленко. Вона поділилася своїми переживаннями з приводу переїзду до іншого міста. Говорила про дім, про страшні події та неприємні емоції, які їй довелося пережити. Я виросла, я давно не відчувала страху такого, як почула у 2014 році. Тому що одна річ є, коли ти за себе хвилюєшся, коли ще є діти, то трошки інше. От. А зараз я просто вже сумую, потроху я починаю сумувати. Я спочатку, багато дуже емоцій було, я не хотіла згадувати, я закреслила все, я закрила. Тобто в мене було завдання, таке було завдання вижити, витримати і до чогось дійти. А тепер вже я сумую. Побачивши важливість та актуальність книги, автори планують не припиняти свою роботу. Хочуть видати другу частину, в ній буде ще 15 нарисів.